9 команд та 70 спортсменів з усієї України та Польщі вирішили випробувати свою витривалість. У кишенях невеликий перекус. Все з собою. А на молодиках легкий одяг і професійне спорядження. Хлопці хизуються, велосипеди мають теж незвичайні, з усіма можливими наворотами. Не злякав чоловіків ані дощ, ані складний та тривалий маршрут. Кажуть, на перемогу налаштовані рішуче. Перед кожною гонкою перемога тільки важлива. Все остальное – це вже таке. Перемога і тільки перемога. Ми спробуємо. У нас справді сильна команда. Більшість учасників – професіонали велоспорту, проте є й аматори. Богдан велосипедом їздить 5 років. Каже, у свої 50 фору дасть навіть чемпіону. Мене затягнуло. Я так їжджу кожен день на роботу. Я і зимою їжджу, хіба як снігу нема, знаєте, коли, щоб не слизько було, бо мені вже все-таки вік 50 років. Їхати на двоколісних учасникам доведеться чимало. Лише сьогодні хлопці осилять 150 кілометрів. Таку ж відстань, кажуть, долатимуть кожного дня. На нашій території вони пройдуть 300 кілометрів, на польській території 400 кілометрів. І за сумою всіх результатів час складається, і хто краще і швидше проїде, той буде визначений переможцем в цій багатоденній гонці. А от до омріяного фінішу гонщики доберуться уже 18 червня у Польщі. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТВ.